Баштанні цьогоріч дозріли значно пізніше. Люди починають скуповувати кавуни з прилавків, однак побоюються, що їх користі все ж таки немає наразі. То чи можна вживати смугасті ягоди вже зараз? І як обрати стиглий кавун, дізнавалась Наталя Мосійчук. Якщо ви можете уявити своє життя літом без кавуна чи солодкої дині, то ви надлюдина. Зараз ці ягоди користуються чи не найбільшою популярністю. Ось і ми вирішили спробувати. Як смачно! Камал – продавець на столичному ринку. На його прилавку вже красуються перші українські кавуни. З Херсона. 20 гривень кілограм. Хоч і ранні, та продавець впевнений, що вони вирощені без хімії. Для підтвердження демонструє результати лабораторного дослідження на вмісні нітратів. При допустимій нормі 60 міліграм на 1 кілограм показало 40,6 міліграм. Для своїх покупців Камал проводить майстер-клас, як правильно вибрати спілий та смачний кавун. Також може розрізати ягоду, щоб впевнитися в її зрілості. От бачите, які? Вже жовтий живот вже. Дзвонки, хвостик сухой, полосочки, бачим, он поспел уже. Сейчас мы отрежем. У супермаркетах цінники майже не відрізняються від ринкових. Один кілограм кавуна коштує 18 гривень. Порівняно з минулим роком, це майже втричі дорожче. Фермери кажуть, сезон кавунів цього року почався на 2 тижні пізніше. Усе через несприятливі погодні умови. Дощ та град пошкодили врожай. Відтак деяким фермерам довелось заново пересівати поля. Нині через високі ціни покупців поки небагато, та й перших врожаїв люди поки що побоюються. Десь через місяць. Ні, просто тоді натуральніші, зараз багато цього. Зараз є ягода, тому арбузи лучше в сезон. Зараз сезон вишні, сезон маліни, сезон сморозини. Арбузи – це август, осінь, сентябрь. Я купую завжди в серпні. Вони смачніші в серпні. Більшість людей впевнені, що зараз в кавунах великий вміст нітратів. Проте біологиня запевняє, наявність нітратів у кавунах – це нормально, а їхню кількість перевіряють перед тим, як продукція потрапить на прилавки магазинів. А от набагато небезпечніші – нітрити. Вони утворюються під час тривалого зберігання та транспортування. Шкода від нітритів полягає в тому, що вони впливають на процес клітинного дихання, відповідно втручаючись у функціонування тих чи інших тканин. Це може бути вплив на нервову тканину, кісткову, м'язову, серцево-судинну, до різних розладів організму, тому що вони втручаються у процес обміну речовин. Тож, якщо ви вирішили все ж таки насолодитися ранніми ягодами, потрібно звертати увагу на деякі фактори. Якщо ми бачимо, що шкірка міцна, ціла, то ми можемо, в принципі, підозрювати, що кавун хороший. Але ще можна по ньому постукати, тримаючи руку з іншого боку. Якщо ми відчуваємо легкі вібрації, то, напевно, вміст кавуна вже достиг. Також можна звернути увагу на наявність світлої або жовтої плями на кавуні. Це означає, що він лежав на сонечку, гарненько достигав. І ця пляма якраз свідчить про те, що його не переміщували. Тож ідеальний кавун має бути невеликим – до 8 кілограм. Хвостик сухий, а на боці – жовта пляма. У розрізі кавун має бути червоним або насичено-рожевим. Усі кісточки – чорними або коричневими. Наталія Мосійчук, Ірина Гойнік, Наталія Атлас. Новини «Правда тут».